Заступник директора Центру екстреної медичної допомоги Тернополя Володимир Дубчак каже, не завжди водії дотримуються правил дорожнього руху, згідно з якими, побачивши на дорозі спецтранспорт з проблисковими маяками та сиреною, вони мають пропустити його. А тут ще й погода створює проблеми. Зараз погіршились доїзди на виклики, особливо між дворі багатоповерхівок. 3 лютого був випадок, коли бригада виїжджала за адресою Тарнавського, 15, на виклик до 5-річної дитини. Автомобіль швидкої, карета швидкої застрягла. Були вимушені викликати бригаду МЧС, яка звітом і допомогла буксирувати нашу бригаду. Лікар невідкладних станів Оксана Чиж ділиться своїми спостереженнями. Розповідає, водії є різні. Одні дотримуються правил дорожнього руху, інші – ні. Але, на щастя, останніх таки менше. Важливо, щоб водії вчасно реагували на сирену і на проблискові маячки. Але не завжди водії реагують, але в більшості реагують випадків. Ще в залежності від того, чи, наприклад, поступає виклик в час пік, також дуже велику роль відіграє, тому що в час пік не дуже всі спішать, не дуже всі хочуть поступатися місцем, і от такі проблеми деколи виникають. Згідно з законом, на водія, який не пропустив спецтранспорт, можуть накласти, наприклад, штраф. Проте і це зупиняє не всіх. Від чого це залежить? Від людей, від совісті, напевно, що. Щоб з'ясувати, чи є увімкнена сирена швидкої допомоги гарантією безперешкодного проїзду, наша знімальна група вирушила в дорогу разом з бригадою медиків. Зараз увімкнуть сирену, і ми зможемо побачити, як тернопільські водії реагують на це, чи даватимуть вони дорогу кареті швидкої допомоги. Адже насправді це дуже важливо, бо навіть декілька секунд можуть врятувати комусь людське життя. За час нашого експериментального патрулювання, треба визнати, учасники дорожнього руху демонстрували організованість і поводились цивілізовано, безперешкодно пропускаючи автомобіль швидкої допомоги. Вони зупинялися або навіть з'їжджали у біч. Тож у цей день порушників ми не зафіксували. А як ставляться самі тернополяни до водіїв, які все ж нехтують правилами і можуть не відреагувати на увімкнену сирену швидкої допомоги? Наші водії, в нас нема такої манери, щоб, так як от в Європі, наприклад, що пропускають. Наші водії, напевно, вони, як сказати, не настільки виховані, чи що. Можливо, не всі. Думаю, що це рівень вихованості і все. Це якщо люди виховані, то вони розуміють, що пішоходів потрібно пропускати, а таке, як швидку, це навіть не має ніяких слів. Не думають про те, що в цій кареті можуть бути їхні родичі, скажімо так. Відповідно, я дуже негативно ставлюся до водіїв, які цього не роблять. Володимир Андрушків, який 15 років працює водієм швидкої допомоги і бачить всіляки, переконаний, з такими горе-порушниками треба вести активну боротьбу і підвищувати рівень їхньої культури. Я б їм сказав, нехай вчать правила, і щоб вони були люди і пропускали швидку. Вдруг ми до них поїдемо, хто його знає, куди ми їдемо, і вони не знають нас. Краще пропустити. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.